називають таке хвилювання, якісь такі особливі відчуття, я не можу навіть передати, тому що в'їжджаючи навіть от вчора поїхали з Хмельницького, зразу хвилюючись дивився на цій вулиці Єла Морозова, тут я зустрічалася з подругами, тут якісь були відчуття, і це завжди буде з тобою на все життя, тому що... людей, мої близькі, мій тато, будь ласка, моя мама, де моя мама? Піднімалися. Мої тьоті, мої дяді, мої всі-всі-всі мої рідні, але найголовніше рідні мої люди, які всі-всі-всі прийшли, тому що нас, знаєте, поєдна одна велика сім'я. Українці, а ще просто, щоб ви люди, і знаєте, дуже важливо, моя мама. Так, о.